Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні я вам розкажу, як швидко, легко, а головне безкоштовно згенерувати отакий натовп прекрасних анімованих чоловіків. Але перш ніж ми перейдемо до того, як генерувати цих прекрасних чоловіків, я хочу порадувати україномовний YouTube канал під назвою Neuromind. Він присвячений AI-технологіям та нейромережам. Якщо вам цікаво, як генерувати 3D-моделі, 2D-зображення, музику, голос, то на цьому каналі ви знайдете для себе багато корисної інформації. Так що підписуйтесь, ставте лайк, пишіть, що ви прийшли від Стаса. І поїхали, переходимо до натовпу. Для того, щоб інсталювати цей аддон, ми виконуємо такі ж самі дії, як завжди. Переходимо в Edit, Preferences, натискаємо Install Addon, знаходимо наш аддон. Він називається Procedural Crowds Pro Addon. Натискаєте Install Addon, включаєте галочку, все. Аддон активований, силочка на завантаження цього аддону буде в описі під цим відео. Відкривайте там, качайте. Знаходиться located цей аддон, як і всі інші аддони, ось тут справа, знизу, і називається PC. Like Personal Computer, але це Procedural Crowd. Натискаємо, відкривається у нас такий трей, де у нас є декілька опцій нашого натовпу. Це така різноманітний натовп, це натовп поліціянтів, це натовп лікарів, натовп гонщиків Формули F1 і натовп працівників житлово-комунальних служб. Так що я додам цих працівників. Після того, як ми додали працівників, у нас є декілька налаштувань. Це кількість працівників, 11 тисяч. І це seed, тобто це варіативність, їхній розброс. Що класно в цьому аддоні, що всі ці чуваки, вони ще й анімовані. Все, вони пішли на роботу. Дивіться, о боже, яка краса. Все, всі пішли працювати. Як термінатори Т-1000. Ви в будь-який момент можете додати ще натовп, натискаєте, його стає більше, і так само ви можете просто створити дуже багато людей. І всі вони анімовані, всі вони ходять, але зважайте, що чим буде їх більше, тим це більше навантажує ваш комп'ютер. У них у всіх є ріг, вони всі текстуровані, все вже круто, і насправді про цей аддон більше нема що розказати. Він дуже простий, дуже ефективний, а головне безкоштовний. Так що, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Заходьте дивитись інші відео на цьому каналі. Заходьте дивитись курс про чайників. Ставте вподобайку, ставте 1 мільйон лайків. Інакше оця армія Т-1000 термінаторів прийде до вас додому. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всім пока, до зустрічі в нових неймовірних відео.